21 червня – день музичний, а для самої музики – святковий. Саме цього дня щороку у багатьох країнах світу музиканти різного рівня та різних стилів одночасно виходять на вулиці своїх міст і грають просто неба. Цьогоріч музичне дійство підтримали і в Тернополі та провели акцію «Музика проти війни». Відкрили Тернопільський день музики вихованці і викладачі Тернопільської музичної школи номер 1. Свої виступи вони присвятили скорботним подіям на сході країни. Ми виконуватимемо українські твори, гуцулку, польку та український народний танець. Ми хочемо на Україні, щоб був мир, злагода, держава була вільна і свобідна. Наші діти, наші викладачі сьогодні хочуть показати, що ми одностайно проти того, ми хочемо миру, ми хочемо йти в Європу, ми хочемо бути Україною, європейською країною, хочемо, щоб наші діти вставали спокійно, лягали спокійно спати, розвивалися і займалися культурою, щоб культура йшла попереду. На сході йде неоголошена війна, гинуть люди, але музика в ці дні не є блюзнірством, кажуть учасники акції «Музика проти війни». Вони намагались підтримати дух людей і нагадати всім, що на противагу війні є щось прекрасне. Долучились до акції чи не всі оркестри та музичні колективи міста. Треба вміти подолати в собі ті всі риси, такі, які викликають негатив, а любити один одного, поважати. І саме музика, саме наше мистецтво допомагає в цьому. І сьогодні ми проводимо саме таку акцію, не тільки ми, а в нашому місті проводяться майже в всіх куточках нашого міста. Для того, щоб підтримати і навіть тих людей, що на сході, доказати, що ми всі разом, що нехай вони просто подивляться, що немає ні східняка, ні західняка, що ми є всі разом.